Як проходить збір зараз Кончазаспі? Які основні цілі для тебе на ньому, на цьому зборі, і чи задоволена ти є? Збор пішов отлично. Цей збір ми боролись, була боротьба, тому напарувалися як могли. Угу. Ну, збором, в общем, доволі. Як оціниш для себе старти, які пройшли, тобто чемпіонат Європи, чи задоволена своїм виступом, чи все-таки не вдалося реалізуватися? В цьому году я виступила хорошо на чемпіонатах України, але я стремлюсь більше вищим соревнованням і їх результатом на європейських стартах. Я хочу в призах бути. Що не вдалося? От ти вже проаналізувала з тренером, сама з собою цей... Наверное, не хватало більше впевненості в себе. Угу. А так, в принципі, все є. Які далі плани після нового року? До яких змагань? Зараз у нас, в принципі, карантин. Угу. Ну, надіємося, що будуть якісь старти європейського рівня. Там будуть вже боротися. Наскільки складно взагалі отримати форму, не знаючи там до яких стартів готуватися? Ну, тяжело було, звісно, тренуватися літом, от без тренера. Угу. Потім у нас відмінили этот карантин, коли почали більш-менш в залі тренуватися. Уже лучше, звісно, було, ну, не хватало підтримки тренера. Ну, звісно, ми переписувались там, списувались, ну, то, що не було рядом, це тяжело було. Ну і твоє побажання всім вболівальникам, шанувальникам напередодні новорічних свят. Желаю всім, звісно, нових результатів в новому році, щоб були краще побіди в спорті. Всього самого кращого. Собі ти теж побажаєш щось. Ну, щось, звісно, в першу чергу. Новий рік де буде святкувати? Вдома. Вдома? Да.